Вітаю вас, мої дорогенькі. Вкрадене щастя. Так, і сьогодні будемо його повертати. Кому потрібно, можна передивитися декілька разів. Ритуальне ворожаро. Вкрадене щастя. Просили у неба, напевно, повернути вам це щастя. Так, ну що, будемо дивитись тоді. Я думаю, що не одна ця колода буде грати сьогодні. Для нас вкрадене щастя. Про що тут говорять? Тут вже щось. Так, маг. Одразу буквально показали, проявилося якесь зло. Так, правильно? Що це? Ух ти! Тут дійсно було вкрадене щастя. Причому дуже вперто хтось намагався магією, за допомогою магії, маніпуляцій, можливо, маніпуляцій психологічних. Це теж можна зачисляти до магічних все-таки ритуалів, тому що завжди, як начебто, капають на мізки, і це реально діє на людину психологічно, просто перетворює її на неміч якусь. Магічні спроби вкрасти твоє щастя, вони були. Так, вони були. Зараз той, хто вкрав щастя, до речі, або ті, хто вкрали щастя, вони намагаються відстояти своє, намагаються закритися, намагаються щось чекають. Тобто чекають своєї участі, напевно. До речі, сидять і лікті гризуть, тому що на твоєму золоті сидять, на твоєму добрі сидять. Не знають, як їм користуватися ним, чи що. Не знають, як відкрити. Так, хто ви такі? Давайте дивитися, хто ви такі. Одразу проявилися. Ну це вже точно, як знаєте, як очищення йде. Дуже серйозне очищення. І сьогодні ми повертаємо своє щастя. Хто ти? Чудовисько. Вже в вісімці мечів, вже в обмеженнях, вже якісь конфлікти, вже про нього знаємо. Або знають. Напевно, люди вже його побачили, його обличчя, це бридке обличчя, бридке внутрішню цю конструкцію бридку. В страхах сидить. Хто ти? Коли ж був переможцем, самітник, один, сім'ї. Так, хто вкрав твоє щастя? Він ще говорить, я ще йду на бій, тут хтось іде на бій, а щоб забрати дитину чи щось таке в сім'ю. Ого, дівчата, в кого це таке? Хто? Ти. Але може бути не просто, не забрати, можливо, там іду на перемогу, тобто я хочу перемогти, тому що я хочу перемогти самотність, щоб легше відчувати себе і щоб сім'ю мати. Так, хто вкрав твоє щастя? Давайте я розкладу 4. Добре, давайте так. Тут подивилися, що воно дійсно є. Вкрадене щастя. Щоб дійсно були злочинні дії. Хто це робив? Так, хто? Давайте подивимося, чи були декілька людей, чи це окремі будуть розклади. Так, тут був, хто був? Давайте дивитись. Хто це? Хтось ховався. Хтось ховався і не хотів бути проявленим, але тінь завжди видавала. Хто це? Маг. Тобто маг, який залишав за собою якісь сліди. Не вміг підчищати сліди. Хто ти? Диявол. З дияволом? Хто ти? Сам диявол уже там всередині. Хто ти? Так, давайте так.
Відчуваю, що так воно сильніше буде. Хто ти? Тут говорять про якийсь будинок. Що це? Втрата будинку. Чиєсь рішення, чиєсь слово закону, слово закону. Ну, хтось точно, хтось вкрав або реально якісь справа пов'язана з документами, можливо. Тут начебто, що зробили? Будинок. І втрата будинку була. Можливо, там когось без будинку залишили. Так, якась конфліктна ситуація. А хто цей маг? Хто цей маг? Покажіть, хто він для... Як його бачить, наприклад, та особа, яка дивиться. Як? Так, ви не знаєте, це якась жінка, яка зверталася до майстра. Майстер дійсно дуже була сильна. Магиня або маг. Невідомо, залишена в невідомості. Хто ця жінка? Там пара була. Вона хотіла втримати і сім'ю, і кохання, пару. Вона не вміла нічого, але на своєму стояла. Тобто там щось таке, що начебто поведінка була не дуже свідома тоді щодо розплати, щодо того, як доведеться відповідати за свої ці мерзопакосні дії. Так. Не дуже свідома, але відповідати доведеться. Доведеться відповідати. Вона взяла шанс той, який просто не могла витримати в руках, втримати. Поруч був якийсь король. А він як співучасник роботи, але більш як жертва. Так, це вкрадене буквально щастя в стабільності якійсь. Вам цим самим це якась участь буквально якогось процесу, це якась такий якийсь ланцюжок подій, заподіяні вам. І ці люди, які тут були учасниками, вони почали працювати в цьому ланцюжку. А почалося все з того, що вам побажали позбутися вашого росту, вашого просування по життю. І це як втрата, наприклад, якихось метрів, я не знаю, там були просто 4 стіни, хтось втратив. І залишився без нічого. Це був як один із частиночок цього ланцюжку, одна із частиночок. Так. Це просто ціла робота. А що ще могла ти тут втратити? Добре, це тобі буде повернуто, правильно? Так, це тобі буде повернуто. І по цій карті ти отримаєш навіть більше, ніж очікуєш. Тут карта господарки, тут карта жінки багатої, і духовно, і морально, і фізично. Так. Ця жінка має володіння. Має там прислужників. Новий шлях, в нові якісь апартаменти, наприклад. І дуже швидко. Це як ключик, який вам буквально в руку кладеться. А хтось залишається зі своїм, з тим, що було. А може і навіть і менше. Так. А ви своє забираєте. А давайте повернемося на крок назад і подивимося. Вкрали. Що ще могли тут вкрасти буквально в цьому ланцюжку? Що ще було?
вашу молодість, дитинство. Угу. Бачите, ваш шлях. Так, ваш шлях, ваше просування. Там, де ви могли вибирати, куди йти, вибирати свій напрям, наприклад, розвитку, свій напрям навчання, свій напрям роботи. Ви цього права були позбавлені. Це капець, дівчата. Ну, рано чи пізно воно повинно було повернутися, і комусь це повертається саме ось-ось. Угу. Було дуже, так, я бачу, заплачено непогано за це. А зараз дуже важко з цим прощатися комусь. Угу. Бачите, колесо фортуни щось робить. Воно повертає так, що до вас повертається вже кращою стороною, так, кращим боком. А туди, де злочин, повертається іншим боком. Так. Магія вас зробила, начебто, знаєте, приспали людину і поставили на очікування. Поки вона спала, тобто поки ви спали, це якась стагнація, період стагнації, не розвитку, не набування добра, так, а стагнації, тобто якісь коливання були, або просто пряма лінія, або мінус, не було підвищення постійного. Ці люди користувалися вашим ресурсом. Так, користувалися вашим ресурсом, який не їхній. Тепер давайте так, хто цей маг? Просто ось він, з чого все почалося? Хто він? Просто якийсь диявол. Я його бачу як буквально щось таке загальне, як тінь, яка ходить і шепоче кожному вушку, кожному персонажу цього ланцюжка, що робити. Добре. І хто ти такий? Виходь, чудовисько, хто ти? Ну, це по правосуддю щось. Хто ти? Той, хто не хотів відпускати тебе. Хто ти? Але з дитинства, тому він чи знайомий він тобі? Так. Це взагалі якийсь зальотний такий дух у вашому дереві роду. Він начебто ніхто, але правосуддя якесь вершив в вашому родовому дереві, в вашому роді. Його не можна було вислідкувати, тобто його не можна було помітити якось так, але він залишав за собою тінь. Знаєте, що я відчуваю? Що ваш рід начебто поставив вас як приманку. А чому? Щоб спасти рід. А чому вас? Ой, ви надресурсна будете, повинні бути, тобто надресурсна, надресурсніша, ніж всі учасники роду. А чому так? А це, знаєте, як злочинець, за яким полювали духи вашого роду. Це злочинний дух, який просочився у ваш рід і тирив енергію, тирив енергетику. Чому ви? Ну, а хто ще, вони кажуть?
Це вас зробило настільки сильною. Це рішення, це не через слабкість роду, ні. Це так було зроблено, тому що ви найсильніша і ви в цьому виросли і здобули ще більше ресурсу. Ви себе виховали. Це як перевірка душі була. Головний вашого роду, хранитель вашого роду був. Це рішення прийняв. Ну що ж, було і було. Так. Так. Вона виконала, чи виконала вона своє завдання? Тобі йдуть щось сказати. Чи виконала вона своє завдання? Так. Вона змінила хід. Вона виконала неможливе, просто неможливе. Це завдання ти виконала. Тобі... Вони просто дивилися, звичайно, допомагали тобі хоч? Так, допомагали. Тобі і давали постійно якихось фамільярів, як живих, так і духів. Завжди з тобою були фамільяри. Були. Помічники були. Можливо, ти з тваринами жила завжди, з тваринки якісь, так, мала. Або духи фамільяри. Були. Поміч була. Ну, це радує, так? Так, супер, супер. Оце так. Ну що, вони вирішили, що ти не просто здала на 5 цей екзамен. Вони знають, що ти тепер найсильніша в цьому роді. Зараз. Так, добре. Тоді, через біль таку, звичайно. Але через таку біль проходять не просто люди, які стають сильнішими, не просто які можуть це пройти. Через таку біль, через такі катаклізми проходять справжні відаючі жінки або відаючі чоловіки. Ти та, яка витримала, ти все-таки улюблена дочка свого роду, і тобі дають зараз всі блага, які ти повинна була отримати. Це супер, це просто супер. Але супер тільки для тієї, яка зараз не говорить, навіщо це мені було. Розумієте? Навіщо? Якщо це ти говориш навіщо, тобто це не твій розклад. Тому що це навіщо, це не від сили йде. Тут реально тобі цей весь прохід дав таку силу вселенну. І рід стоїть з тобою, і пара буде в тебе. До речі, таку ж саму долю проходив якийсь ще чоловік. Підстать тобі. Буквально як в рівню тобі йде чоловік. Він також проходив весь цей шлях. Не твій, звичайно, а десь там паралельно в своєму роді. Так, добре. Що ти отримаєш назад? Тобі вже дають користуватися. Так, вийти з обмежень повністю. Дають енергію твою. Так. Ти, до речі, було в тебе таке, що ти начебто повинна була вмерти, не вмерла. Це свідчить про те, що ти теж проходила певні перевірки і пережила навіть смерть. Тобі говорять, що в цей момент тобі допомагали ангели врятуватися. А врятували вони тебе тільки тому, що ти сама як ангел. Так. Говорять, що це якийсь чоловік був поруч. Ну, енергетика, так, душа чоловіка. Отримаєш назад. Отримаєш назад також, тобто ти себе отримаєш назад, свою енергію, свій ресурс. Отримаєш стосунки з чоловіком коханим.
ти отримаєш не просто будинок, а, я не знаю, тут по змісту ти отримуєш якийсь замок або віллу, щось величне. Воно вже довго тебе чекає, але вже швидко буде твоїм. А якщо тут не про будинок мова, ні, тут про будинок мова, тут самі себе не обманюйте, як кажуть. Угу. Там хтось не хоче віддавати те, що твоє, бачиш? Не хочуть, вони там вже прикипіли до того місця. А хто це такі? Це якісь чужі люди? Можливо, ти і не знала, що якісь 4 стіни твої. Чужі, люди чужі. Тобто їх лишають з цього, а ви забираєте, так? Так, обмін іде. Обмін якийсь? Вони не хочуть віддавати. Але ми забираємо. Це наше. Давайте забирати. Значить, комусь з нашого колективу потрібен свій будинок. Так. Їх ставлять перед вибором. Заберете. Все, заберете і нема питань. Заберете. Ти господарка, що робити тобі? Бути готовою до якогось конфлікту. Але ти виграєш, тому що в тебе за тобою правда. Ось, будь ласка, 4 стіни. Супер. Ну що ж, тут хтось перемагає. Так, далі. Що нам тут скажуть іще? Тут хто? Стружко якийсь. Тут хотів вас налякати, а сам в цей страх заліз. Хто це? Хто вас хотів так налякати і навіщо? Знаєте, типу, той чи та, який за себе ставив таку святошу налякати. Хто ти? Святість таку. А сам зовсім не святий, чи сама зовсім не свята. Хто ти? Жінка, яка зовсім не свята, зовсім. Зовсім не, я б не сказала, що вона там світиться аж від святості. А тут нав'язування якоїсь святості, релігійності, якихось таких обов'язків, які, ну, не твої. Кінець. Вона ще щось намагається рухатись. А чому вона йде мені? Вона. Але вона начебто сама розуміє, що вона неправильно робила, що ніякої святості в неї нема. Вона між правдою і неправдою жила. А зараз їй потрібно їхати, або їй потрібно йти. Так, де? Хто цей святоша? Хто цей святоша? До речі, це вами вже переможено. Це вже історія закінчена, і для вас це не є актуальним. Просто говорять, щоб ви туди не лізли чомусь. Можливо, це якась, не знаю, рідна людина, яка не хотіла, щоб ви, ну, тобто
Тут ідуть такі хороші карти, що говорять вам про розуміння ситуації, що людина не навмисно це робила, але страх був буквально вшитий в вас. І ви з цим страхом прожили. Це якесь постійне почуття провини, страху за щось. Але ви з цим поборолися самі. Не хотіла ця людина, вона начебто так святоша, але вона не хотіла. Чи він, чи вона не хотіли так, щоб сталося, щоб у вас цей страх був. І тут говорять вам, типу, відноситися з розумінням до ситуації, це вже закінчилося, і будь впевнена, що ти це перемогла. Це закінчилося вже. Просто, говорять, постав вже крапку на цьому і не дивися туди. Не повертайся туди, бо це тебе починає перетворювати на таку ж саму, яка звинувачує і так далі. Просто людина так вихована була і все. Так. Що далі? Що далі? Що це за чоловік і що він тирив? Якийсь чоловік, ну, якого ви добре знаєте, напевно, або хто він взагалі для вас? Він якийсь живий чи дух? Хто це? Хто ти? Хто ти? Диявол. Угу. Так, все видно. Хто він? Хто ти? Хто ти? Так, хто ти? Хто він такий вам? Зараз, дівчаточка. Тут чоловік під дияволом. Диявол ним керував. Але диявольське все в ньому спалене. А якщо спалене диявольське, то він що? Він живий? Так, але там немає того, що ним зараз рухає. Тобто, начебто, він жив мозком цього диявола. А тепер не знає, що. Що далі, що робити? У вас був спільний шлях. Ви надіялися, що це ваша доля. Це він. Але це була сім'я. Ну, все, зрозуміло. Це для когось колишній конфлікт. Віддаленість. О. До речі, тут говорять. А що це таке? Що він вам не розказував. Тут був трикутник. На відстані хтось був у нього. Угу. Так. Якась жінка. Якась жінка, яка магічила на нього. Ага, він брав ресурс. А, ні, це вона через нього якось так брала ресурс у вас. Так. Королева жезлів вийшла, бачите? Ось так і проявляються ситуації. На відстані начебто. Тобто ви її не бачили, або просто не знали про її існування. Хто знав, дівчата, тут іще, значить, якась третя, тому що це начебто таке, якась зірка така віддалена, вона там десь світила. Пара. А ви уявлялися такою парою для всіх, красивою. А він вів себе як дурник. Так, трикутник був трикутник. Хе-хе-хе. І ще про нього. Хто він? Що він? Минуле ваше. Минуле. Створили ви щось разом. Є тут щось спільне, таке, знаєте, потрібне кожному. Є тут ілюзія сім'ї, ілюзія щасливої пари. Чоловік під дияволом.
дуальність. Там начебто якась сущ в нього, типу, хто він? Тобто душа є, і плюс стільки ж місця, ну як півкулі душа, півкулі якась сущ. Там боролося то світле, то чорне, то він, то не він говорив з вами, то він щось робив, то не він. А він сам під магією був. Так. Намагався завжди боротися, ну там невідомо, хто з ким боровся, чи то сущ ця боролася з душею, чи то душа з сущу. Угу. Його завжди тягнуло на якісь пригоди, блуд, по жезлам цим, в жертві. Так, було. І це руйнувало вашу сім'ю або ваші стосунки. Це колишній в когось, дівчаточка. Так, що він у вас украв? Ну, я думаю, тут ви самі щось скажете йому прямо в лоб. Що він у вас украв? Вас. Бачите, так, сюди. Що він у вас украв? Долю украв? Частину долі викрадав. Розумів він це, не розумів, там сущ ця була у нього, викрадала. Але, добре, а який тут взагалі зміст цього всього? Звідки він з'явився? Це його хтось прислав вам, чи це його така ідея була особиста? В той момент вас начебто не могли керувати вами ангели. А чому? Тому що тут не було такого ресурсу, де ангел міг, якийсь такий негативний ресурс у вас був, де ангел не міг за щось схопитися. І ви пропустили цього чоловіка, диявола, в себе. Ангели не могли, ну як, вас врятувати в цей момент і сказати не потрібно. Ну тут начебто якась змова була, так? Там десь, в тих світах вас, а можливо і тут на землі, якісь сили хотіли вас звести в могилу, буквально. Дуже сильно хтось хотів вас звести в могилу. Ось чому безресурсна ви були. І ви пропустили це зло буквально в той момент, коли були безресурсні. Добре, хто у вас? Хто тут змовлявся тоді? Бачите, як? Випливає все ззовні. Хто це змову робив? Хто? Хто це? Ого, тут дві якісь сильні морди, бачу. Вони таку працю проробили, така робота, така важка робота. Вони робили на вас щось страшне, там реально до смерті хотіли довести, а довели до безресурсного стану, коли ще з'являється якийсь хлоп, який мав в собі диявола, ну, тобто половина сущ, половина душі. Сущ просто витісняла цю душу з того чоловіка. Ви просто пропустили, коли були безресурсні, оце зло. Але це не так зло, як просто як сущ, яка сиділа в чоловікові цьому. А тут двоє змову вели. І тому ви його не догледіли і пропустили. Змова звести вас в могилу. Хто ці тварюки?
До речі, вас врятувало, в якій якась тваринка поруч могла, або просто дух тваринки. А, тут ще такий момент був. Могла з'явитися дитина, і тоді, що вони тоді? Важко стало вас. Вони начебто... Це якесь просто знущання над організмом людини вашим. Заспокоїлися начебто, так? Тому що там вже нема чого брати, тому що ви виснажена, так? Якщо тут дитина, якщо тут якийсь проєкт, тут щось таке, початок чогось є. Але це вам одночасно давало енергію росту, щось росло у вас. Так. Так, зараз. Так, цікаво. Так, цікаво. Тут хтось з цих двох силачів, хтось з цих двох, хто змовлявся вас звести в могилу, закохується в вас. Або просто проявляє таку, знаєте, якісь емоції до вас. Так, чи там все записується? Емоції позитивні. Це його чіпляє. Він говорить, що зате відьма, вона починає ще більше не просто рятувати себе, ще більше як агритись на вас. І п'ятірочка мечів говорить, що вона вам ще більше хоче влаштувати, просто якийсь безвихід. А цей чоловіча тут енергетика йде. Заспокоївся. І почав воювати проти неї. Щоб до перемоги просто хотів. Дивні. Це якісь, знаєте, вищі тут десь там сили, тому що не показують, хто вони самі. Вони тут були проявлені на землі. Цікаво. Чи були вони проявлені на землі? Ну, тіла були. Чи були вони проявлені на землі? А тут, добре, були, але начебто не в цей час. Не в час, коли виросли. Але працювали через якихось людей теж, звичайно. Так, бачите, цей настільки розігнався, що все рівно не подивився на свою швидкість для того, щоб вас там прибити буквально. Чоловік. Я буду називати, дивіться, по 5-му старшому аркану, ну це все-таки ієрофант, тобто тут ієрофант і якась відьма, так, тобто Верховна Жриця, це двоє змовників. Хто вони? Тут більше говорять про саме енергії, які десь вище, шари вище, ну, вище, ніж земні шари. Але і на землі вони проявлені були. Але здебільшого не в той час, коли ви жили. Він розігнався, але зупинився дуже різко. Причому це могло його прям вбити, тому що начебто чи врізався, чи то різко затормозив. І що там? А він побачив, що він на святу людину руку піднімає. А вона досі хотіла з вас пити цю кров. Але доля все змінила, бачите? Так, що значить доля змінила? Якось так колесо, ну тобто час іде і все минає. Він залишився, до речі, вашим охоронцем, душа, яка охороняє вас. Причому настільки, що він завжди ходить за вами і охороняє від таких злиднів, як ця. А вона залишилася ні з чим. Просто пуста, гола, без така, вся в турботах. А хто вона така взагалі? Імператриця.
Так, тут все-таки дуже серйозні енергії йдуть. Мені це ідея як все-таки щось, що не жило з вами в цьому перевтіленні, так? Десь раніше було, і ця енергія, вона накопичилася. Це жіноча якась енергія, якоїсь відьми. Ну, знаєте як? Для когось найстрашніше буквально відповідь. Тут, наприклад, імператриця – це або хрещена, або мати. Але я тут бачу не те. Я тут бачу щось таке, що поза землею. Так. Вам повертається тепер. Вам повертається тепер ваш ресурс, ваша стабільність, стійкість. Вам віддається і дуже швидко віддається. Чоловік начебто буде працювати для цього. Хтось залишиться при своєму, але сила, яка нападає на вас, вона завжди є. Але є захисник, той, хто захищає це маленьке дитятко. Це ви як маленьке дитятко, тобто душа ваша. Ось так. Знаєте, і серйозність нападу якоїсь злої енергії, вона є. Так, добре, бачите, як розкрутила, а почалося все з нього. Так, поїхали далі. Що це тут? Тут я забрала його прямо сюди. Давайте подивимося. Угу. Ні, він заліз сюди і, напевно, захотів тут бути. Значить, так потрібно. Значить, потрібно так. Окей. Так, хто тут іще? Вкрадене щастя. Але ви його знайшли. Ви це щастя просто десь відкопали, це щастя. Тому що ви завжди шукали. У вас купа цих фамільярів, які вам допомагали. Або помічники, які брали слід. Так, супер. Ви його відрили. Що це за щастя і взагалі про що тут кажуть? Про що тут скажуть? Сім'ю, достаток, багатство. Угу. Хтось тримав його, це щастя, на мотузочці, але ви перемогли. Перетягнули канатика. Перетягнули. Ох, і досвід ви отримали. Ну, тобто отримали силу рук, перетягування канату. Угу. Ця тема теж закінчилася. А що це? Рівень ресурсу. Це начебто, знаєте, відвоювали спокій там у своїй сім'ї. А ще більше тут кажуть, що просто ви родову силу знайшли. Знайшли через цей всей пройдений вами шлях. І цей процес вже закінчився. Тобто тут кармічна ситуація, просто все, діло закрито, завершено. Ви сама це зробили. Ну, крім фамільярів. І вам дано зараз буквально це просування по життю, швидкий рух для того, щоб ви могли, і причому з транспортом, так? Тобто тут, можливо, навіть комусь і транспорт якийсь, як подарунок буде. Яким чином, це вже Всесвіту видніше. Отримаєте і кохання своє, тому що за вас будуть боротися чоловіки. Тут ви просто стаєте видима для чоловічої натовпу, буквально натовпу. Тут будуть за ваше серце боротися. Ви як сонечко сяєте. Ваш ресурс вже набагато міцніший, і навіть для вас це, ну як, видно. Тобто ви розумієте, яка ви сильна. Чоловік. Це хто?
Угу. Ні, це те, що ви дійсно боролися за це. Це ви проявляли свою силу духу для того, щоб знайти своє щастя. Тобто ви користувалися мітками, якимись підказками, ви користувалися поміччю ваших помічників. Для когось це дійсно фамільяри, які захищали. Якщо хтось нападав, вони могли її покусати і на себе взяти якесь зло, і навіть загинути, коли потрібно. Мені зараз іде, що хтось із них загинув для чогось, колись, в дитинстві. Так, була смерть якогось фамільяру. Тому що в цей момент напала якась відьма. А фамільяр прийняв на себе цю атаку. Серйозну атаку. Так. Щоб ти змогла пройти далі. Ось так, щоб ти жила. Так, що комусь дуже сильно допомагають саме фамільяри. Окей. Так, це теж дуже цікаво. Я відрила своє щастя, ти кажеш. Зараз і так воно і є. Так, знову показують якусь змову. Хто це зарив ваше щастя під якимось деревом? Ну, це просто, знаєте, як ритуал якийсь. Ось воно щастя, ось ваші бажання, просто зарили під якимось деревом. Угу. А дерево було начебто не плодюче, воно як засихало, а воно взяло і проросло. А воно взяло і дало якісь паростки, які проросли. І ваші бажання здійснюються. Ну, це образно може бути, а можливо і такий ритуал. Але настільки сильна зараз тут енергетика пропущена, що в такому короткому ритуалі, напевно, не могло поміститися це все. Тому що тут ви просто врятували свій рід. Ви відрили щастя свого роду з цієї ями. І родове дерево розвивається. Так, це дерево не могло давати плоди, воно засухало, і там дійсно було щось зарите. Щось зарите. А що заривали? Просто цікаво, і хто? Взяти було щось у вас, якийсь інструмент, який ви з собою носили, або щось таке, що ваше, що ви завжди тримали в руках. І не тільки ваше. Могли люди, які мали доступ до вас і ваших близьких, щось у вас взяти, і щось у вашого близького, вашої близької людини, або, може, і тварини. Це щось ваше, якісь ваші речі. І дуже далеко завезли, дуже далеко завезли. Так, тут якась відьомська нечиста сила, але по справедливості кажуть, але зараз справедливість для них виступатиме так, що тут вони в блоці. Так, там руйнування будуть, серйозні руйнування в житті. Хто хоче зруйнувати життя світлої людини, завжди буде опинятися в таких злих ситуаціях для себе. Повертається ваше щастя, а ця зірка, що з нею? Це її робота, кажуть. Їй так, вона робить, їй боляче від того, що їй доводиться це робити. Вона завжди це робила. Завжди робила зло, там чорне щось. Їй боляче. Вона обрала такий шлях сама. Угу. Вона за кимось іде, начебто їй потрібно це робити і все. А хто вона вам? Хто вона вам? Хто вона вам? Тут іде як подругам. Подругам. Але не така, що ви там такі класні подруги, ні. Це як розмовляли разом. Було щось спільне, якісь в якомусь колективі, до речі, спільне, і вона там була. Магічила тоді на вас.
Це як початок, а там вже все, кінець. Так, все змінилося. На вас вона вже не буде якось там нападати, чи вже кінець. Важко. Важко їй не нападати. Ні, не знаю, чи будуть нападати, скажуть, заспокоїлася зараз. Тому що важка, і у вас енергетика їй зараз просто не лізе. Начебто відійшла, але буде ще. Вас будуть захищати? Так, буде ще пробувати. Це її робота. Причому вже довгий час. Якісь там навіть для когось і десятиліття можуть бути. Але вашого віку. Чому саме ви? Добре. Ух ти, ну тут ресурс за ресурсом. Таким бігати хочеться, і вона не може відмовитися, їй просто хочеться цей ресурс. Ви та, яка просто взірець для неї. А чому вона не може припинити свою таку роботу в лапках? Ну це її шлях, вона обрала, вона взяла цього жезла в руки, так, і їй потрібно цей ресурс добувати. Це її така праця. Добувати ресурс саме таким шляхом. Пару. Забирати, знаєте що, настільки забирати ресурс, щоб не знайшли ви свою пару. Красу забирати, бо вона тоді буде некрасива. Якщо вона не буде забирати красу, вона буде некрасива. Як в казках та відьма, яка розчісувала волосся, і поки вона розчісувала волосся, так, Рапунцель, вона була красива. Знаєте, що йде? Якусь вашу приколочку вона могла з волосся зняти. Так. І закопати десь. Ах ти. Так, ще якось так, що ви чи дітьми були. Угу. І грошики поклала на могилку. І дивилася. Так, добре, але ж щастя повертай, відрити. Щастя відрити треба. Угу. Закопана якась приколочка чи що. Так. І там якесь дерево було засохше. Добре, ви вже відрили, і давайте так, це якісь образи, напевно. Знаєте що, це вже за давністю не працює, тобто та магія не працює вже. Там не ви начебто відрили через те, що ви маєте свій стрижень. Тобто ви на цій негативі, який вона створила в вашому житті, ви просто стали, я не знаю, як здобули якусь чоловічу енергію, залізу в собі, ви просто залізна леді тепер у вас. Не дістати ніякі заколки, ви сама собі заколка. Так. Але ця з минулого приглядається ще на вас. Все, буде ще робити щось. Добре, вас захистять в цей момент? Вона, до речі, запримітила якогось чоловіка і дуже хоче бути з ним. А він на неї просто не дивиться, він холодний до неї. І хоче вашу енергетику застосувати, щоб він став теплішим до неї. І що вона буде робити? Щоб він повірив, що вона його доля. Так. Що вона буде робити? Просити поновити ритуал. Тобто відродити, типу, чи як? Чи поновити? Ну, буде поновлювати. Іти туди ж, де була. Так, іти туди, де була, і поновлювати ритуал. Ух ти, їй не страшно так купатися там в цій старій могилі. Кінець.
але їй саме на це скажуть кінець. Вона то буде продовжувати, але їй ставлять на її роботу, на її дії, наче відрубають щось. І саме дуже серйозна така енергетика чоловіча йде, начебто вашого роду. Забороняє їй це робити. Вони слідкують за нею. Угу. А ангели їм доносять щось. З нею зроблять жертву. Все. Ось така історія, дівчаточка. Взагалі, прикол. Ще один фільм. Дякую вам, мої дорогенькі, за ці історії. Дякую вам за все, за вашу присутність тут. Дякую за лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає хорошим людям, світлим людям. Нехай вертається в рази більше. Якщо ти зло сюди приносиш, забирай своє зло в ще більшому об'ємі. Але я знаю, що тут дівчата, які світлі і шикарні. Я бажаю вам щастя, мої світлі і шикарні дівчата. І чоловіки дорогі. Дякую вам за все. Переходьте на інші мої канали, чекаю вас там. До побачення. Па-па.